Це змагання серед учасників до 15 років. Тут перемогла 13-річна тернополянка Ганна Чекірда. Дівчина розповіла, біатлоном займається 3 роки. На першому було 3 промахи, в другому, не пам'ятаю, 3 чи 2, і в останньому один. Всі учасники по-своєму сильні. Друге місце у цій категорії посіла Софія Шпікула з Копичинець. Дівчина допустила на один промах більше від переможниці категорії. Недобре відцілювала трохи і дуже мандражувала, і через те дуже ствол ходив. У категорії 12 років і молодші переміг Тарас Тарасюк. Хлопець розповів, за підсумками 3 спроб допустив 4 промахи. Це було страшно, мандраж трошки бере, але якщо зібратися і все-таки подумати головою і не побороти свій страх, то можна і виграти. Наймолодший спортсмен на змаганнях – Юрій Цвях з Тернополя. Йому 8 років. Хлопець каже, участь у змаганнях брав вперше. Я не пройшов в півфінал, бо в мене було 3 промаха, 2 габаріти не закрились. І не знаю, якось було все так швидко, що я навіть не зрозумів, що було. Суддя змагань Назар Бурик розповів, як визначають переможців. Перше – це якість попадання. Хто більше попав, той виграв. Якщо однакова кількість попадань, то береться до, рахується час. В кого кращий час, той і виграв. Назар Бурик каже, загалом чемпіонат триватиме 3 дні. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина.